Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працюють ведучі Максим Калінчук та сурдоперекладачка Людмила Добровіна. У Чернівецькій області не послаблюють карантин. Таке рішення прийняла обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Зараз в адміністрації перебуває наша кореспондентка Ірина Капуш. Отож, Іро, чому прийняли таке рішення? Вітаю, студія. Так, маємо рішення обласної комісії. Чернівецька область не переходить до другого етапу послаблення карантину. Це відбувається тому, що область не відповідає одному з критеріїв Міністерства охорони здоров'я, які вони визначили для послаблення обмежувальних заходів. Йдеться про показник інцидентності. Він не має перевищувати 12 хворих на 100 тисяч населення. У нас наразі 39 хворих. Комісія взяла до уваги ті показники, які сьогодні надав Чернівецький лабораторний центр і Департамент охорони здоров'я. І, на жаль, область залишається в обмеженнях, які діють згідно постанови 211-392. На жаль, пом'якшень додаткових в області вводити поки що немає можливості, і тому взяли до уваги інформацію і таку ж саму інформацію передаємо органам місцевого самоврядування. Другий етап послаблення карантину в більшості областей України вже почав діяти. З 25 травня відкрили дошкільні навчальні заклади, а також регулярні перевезення. Водночас, з 1 червня так само в більшості областей вже переходять до третього етапу послаблення, дозволять роботу спортзалів, басейнів та дозволять міжобласне перевезення. Чергове засідання обласної комісії з надзвичайних ситуацій, яка визначить, чи залишати ті обмежувальні заходи, які є, чи навпаки вже щось послабити, відбудеться через 7 днів. Про це нам сказав Богдан Ковалюк, заступник голови ОДА, у коментарі. Наразі це вся інформація. Студії. Дякую, Іро. За минулу добу в Чернівецькій області лабораторно підтвердили 58 нових випадків інфікування COVID-19. Лабораторний центр дослідив майже 500 зразків аналізів. Найстаршому хворому 87 років, наймолодшому – 2. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. Серед хворих – 24 контактних особи, 5 пацієнти з пневмонією, 29 мали підозру на інфікування. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 3259 випадків зараження COVID-19. 888 людей одужали, 142 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Глибоцькому та Сторожинецькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За словами Вікторії Гатрич, за минулу добу у Чернівецькій області померли 4 буковинців з підтвердженим COVID-19 та підозрою на інфікування. 2 жінки віком 73 та 63 роки мали підтверджений COVID-19 та супутні захворювання. 2 пацієнтів мали підозру на інфікування. Це 71-річна жінка, яка мала цукровий діабет та порушення кровообігу в мозку, та 57-річний чоловік, хворий на гіпертонію. Народний депутат з Буковини від 204-го округу Валерій Божик захворів на COVID-19. У апараті Верховної Ради з'ясовують, з ким він контактував. Про це в коментарі Суспільному Буковини сказала заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. За її словами, перевірять щонайменше 17 депутатів, які контактували з Божиком. Сьогодні після навчальної симуляції з перевезення нібито важкохворого пацієнта санітарний вертоліт МВС відлетів до Києва. 21 травня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков особисто презентував вертоліт. Тоді він сказав, що ним можна буде транспортувати пацієнтів з COVID-19 з віддалених районів до Чернівців або Києва. Директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Чорний у коментарі Суспільному сказав, потреби у транспортуванні вертольотом немає. Госпітальні бази для пацієнтів є в кожному районі області, а у віддалених містах вони не переповнені. Без випускного вальсу та атестати поштою. Як останній дзвінок під час карантину провели у чернівецьких школах? Дивіться в сюжеті. Мали танцювати вальс, мало все бути класно, але у зв'язку з цим карантином нічого у нас не вийшло. І тому ми сьогодні проведемо останній дзвоник онлайн. Останній урок у класі Артема Миронка проходить через зум-конференцію. Втім, у нього доєднатись не виходить. Так, ще раз спробуємо. На наш клас не виходить. Артем каже, зустрінеться з однокласниками вже після карантину. Трошки незвично і сумно, тому що я звик поспілкуватися на лінійці з друзями, провести з ними разом останній цей день, а зараз в онлайн-режимі це зовсім не те.
Ми маємо зустрітися, коли закінчиться карантин, в гарному ресторані. Але якщо його продовжить, то ще відкладеться трошки. Дорогі діти, хочу побажати вам всього найкращого. Директорка 22-ї школи у Чернівцях Любов Яворська через Zoom вітає школярів із закінченням навчального року. До останнього вірила, що ми з вами зустрінемося на рівні. Для випускників підготували відеозвернення з привітаннями від батьків та вчителів. Шкода, що нашим випускникам в такий час приходиться прощатися зі школою. Вони готувалися, вони вчили вальс, вони готували собі сукні, дівчатка, хлопці костюми. Цьогоріч ми вперше навчилися робити багато речей. Останній дзвінок у Чернівецькому ліцеї для обдарованих дітей транслюють через Facebook-сторінку. Випускниця Софія Федоряк каже, сценарій змінювали за тиждень до свята. Ми внесли корективи за декілька днів, тому це була ніби імпровізація. Після всіх випускних іспитів ми хочемо, якщо буде дозволяти карантин, зібратися всі разом і або кудись поїхати, або просто десь посидіти в якомусь кафе. До школи запросили лише двох випускниць, які живуть найближче, каже заступник директора Сергій Кізіма. Іншим випускникам атестати надішлють поштою. Думали, що б могли показати, тому що всі звикли, що мають бути художні номери, вітальне слово директора, вітальне слово батьків, класних керівників, випускників. Але як це все забезпечити? Тому запропонували ті моменти, які могли б зробити. Щось записали завчасно, десь відео підготували. В прямому ефірі було понад 170 глядачів. 25 червня у випускників буде перше ЗНО з математики. Перепустки маєте отримати до 4 червня. Христина Тимофійчук, Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.